желаки мяч для Артема Кичака. І зліву, який же ж пас віддає Кичак, можна забивати Хомченко, один на один, Хомченко, професор! Таке враження, не наче і Реал, і Барселона тренувався в цих клубах Віктор Хомченко. Як же ж розібрався він спокійно із захисниками. Іначе за його плечами кілька сотень матчів в топових чемпіонатах і в лізі чемпіонів. Прекрасний гол від молодого футболіста, але подивіться, який же ж пас віддає Артем Кичак, як він з лівої ноги віддав цю передачу. Барановський помилився вперше, дав себе обіграти вдруге. Ну і Віктор Хомченко. Красиво, спокійно, ефектно та ефективно. 1-0 стає рахунок. Віктор Хомченко забиває дебютний м'яч Волині у цьому сезоні.